Правоохоронці Тернопільщини встановили особу горе-матері, яка викинула на смітник новонароджене маля. Нагадаємо, 31 серпня до Зборівського відділення поліції надійшло повідомлення від жителя села Ігровиця, який, сортуючи на сміттєзвалищі у Малашівцях щойно привезене сміття, виявив у ньому труп новонародженої дитини. У перетинки встановили обставини трагедії. При проведенні слідчо-розшукових міроприємств було встановлено, що сміття на вищевказаному сміттєзвалищі, де було виявлено труп немовляти, вивозиться із обласного центру. Перевірка чи не усіх житлових масивів Тернополя, відпрацювання інформації, яка надходила від небайдужих громадян, усі ці заходи дали позитивний результат. Під час здійснення опитування жителів міста Тернополя, а саме районів Бамо та Нового Світу, було встановлено матір, яка може являтися матір'ю новонародженої дитини. 4 вересня поліцейські розшукали в одному із медичних закладів 30-річну мешканку обласного центру. Жінка намагалася ввести в оману слідчих, адже спочатку заперечувала свою вагітність, стверджуючи, що лікує запалення яєчників, а вже згодом заявила, що народила хлопчика. Однак, зрештою, розповіла усі шокуючі подробиці. При проведенні подальших слідчих дій із вищевказаної особи, дана особа вказала, що в дійсності вона є матір'ю немовляти, труп якого було виявлено на сміттєзвалищі. Хоч сама підозрювана виховує 5-річну донечку, але без будь-яких докорів сумління позбавилася немовляти, а допомагала їй у цьому матір, з якою проживає. За попередніми даними, породілля народжувала вдома у туалеті. Народження дитини відбувалося за місцем її проживання, а саме в місті Тернополі. При народженні була присутня мати, яка допомагала приймати роди, після чого остання і допомогла позбутися труп немовляти. Обшук квартири тернополянки допоміг виявити докази, які підтвердили, що маля народилося саме там. Відтак жінка у скоєному зізналася. За вищевказаним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру за ознаками злочину, передбаченої статтею 117 Кримінального кодексу України. Триває судово-медична експертиза, яка встановить основну причину смерті новонародженої дівчинки. Тривають слідчі дії.